Сьогодні київське «Динамо» зіграє черговий матч футбольної ліги Європи. У гостях підопічні Олега Блохіна спробують здолати непростого для себе суперника – швейцарський «Тон». Що за опонент у динамівців і як налаштовані на гру українські футболісти, знає наш кореспондент Андрій Чернишков. Футбольний клуб «Тун» походить з одноіменного міста. Це невеличке містечко із 40-тисячним населенням, славиться архітектурою, надзвичайно мальовничими краєвидами, але тільки не футболом. Хоча єдина поки що помітна звитяга місцевої команди у Європі – якраз перемога над «Динамо» восьмирічної давнини. Тоді «Тун» вибив киян з Ліги чемпіонів. З того часу мало що змінилося, «Динамо» так само вважають фаворитом, «Тун» – темною конячкою. Суперники гратимуть на невеликому стадіоні «Туна». Арену побудували зовсім недавно, тому місцева публіка гучних перемог ще не бачила. У цьому швейцарцям допомагатимуть не тільки трибуни, а й газон стадіону. Він синтетичний. Для киян, які постійно грають на натуральному покритті, це може стати неабиякою проблемою. Ми дивилися, що останнього покоління і приближено до натуральному, так що зараз вийдемо, спробуємо, приспособимося і... Завтра, надіюсь, все буде добре. Побоювання за результат все ж є. Останнім часом «Динамо» хитає з боку в бік. Бувають і хороші ігри, і провальні. Коли прийде стабільність, невідомо. Я вже, ви знаєте, устав на ці розмови відповідати. Естетика, тактика, фізика – нет, цього – нет, того – нет, командної гри – нет. Договорили, що тільки граємо за счет індивідуальних качеств. Ребят, ну ви извините, але є індивідуальне мастерство, якого навчити. «Динамо» не здобуває перемоги у гостях уже 7 матчів поспіль. Гра з «Туном» – гарний шанс це виправити. Андрій Чернишков, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер». Тун. Швейцарія.